Бібліотека імені Павла Тичини підготувала для вас цікавий книжковий огляд. Що потрібно знати про Конституцію? Як розібратися серед усіх цих книжок? Конституція – це основний закон будь-якої держави. Майже кожна стаття Конституції розкривається в окремих законах. Закони мають за мету розгорнуто пояснити статтю Конституції. Книжка «Я і Конституція» допоможе зрозуміти головні тези нашого основного закону. Що робить президент України, Верховна Рада, Кабінет міністрів, суди? Хто кому підпорядковується? Як працює парламент або Верховна Рада? Чи потрібна депутатам недоторканність? Що таке презумпція невинуватості? Яке значення має свобода слова? Які можливості для розвитку дитини записані у Конституції? Що таке територіальна недоторканність і як її захистити? Чому Конституція є законом прямої дії? Хто повинен захищати Конституцію? Як може змінюватись Конституція? Як у одному документі можуть бути прописані права, обов'язки та основи існування цілої країни? Для тих, хто хоче дізнатися історію створення нашої Конституції, є цікава книга Миколи Томенка «Історія української Конституції». З книги можна дізнатися про законодавство часів Ярослава Мудрого, литовські статути, про березневі статті Богдана Хмельницького та про те, що ніякого об'єднання з Московією у документах Хмельницького не було, про Конституцію Пилипа Орлика, про невідомі нам начерки Конституції Республіки Георгія Андруського, про Конституцію Української Народної Республіки та роль у державотворенні Грушевського та Скоропадського, про Конституцію Західноукраїнської Народної Республіки, про Конституцію Радянської України, про проєкт Конституції Отто Ейхельмана і нарешті про діючу Конституцію України, яка складається з 14 розділів. День Конституції – Державне свято України. Святкується щорічно 28 червня на честь ухвалення Конституції України того ж дня 1996 року. День Конституції України – єдине державне свято, закріплене у статті 161 самої Конституції. Є у бібліотеці книга про європейську інтеграцію та основи демократії, які були у основі сучасної української Конституції. Ідеї європейської інтеграції містяться у преамбулі до Конституції України, прийнятої у 1996 році, та підтверджуючи європейську ідентичність українського народу і незворотність європейського та євроатлантичного курсу України. Про це йдеться у преамбулі. Це дуже важливо для того, щоб зрозуміти, що тоді ще легітимний президент Віктор Янукович не міг вирішувати, потрібна нам європейська інтеграція чи ні. Курс на євроінтеграцію був прописаний у Конституції ще у 1996 році. І якби він зрозумів своєчасно, що основний закон є документом, який треба виконувати, а не ігнорувати, якби він зрозумів, що президент – лише голова виконавчої гілки влади, а не монарх, що вирішує долю країни на власний розсуд, тоді історія України могла бути не такою трагічною, і право на євроінтеграцію не довелося б виборювати роками. Є у бібліотеці також підручники з конституційного права України різних авторів, які так необхідні усім, кого цікавить наукова складова Конституції. Пропонуємо завітати до бібліотеки імені Павла Тичини та обрати книгу, з якою можна дізнатися цікаве про Конституцію України. Яку саме – вирішувати вам, а працівники бібліотеки зможуть вам у цьому допомогти.